Вітаю, ви дивитесь новини на годиннику 8.30. У студії для вас працює Анастасія Бахур. Сьогодні у двох районах Львова планові знеструмлення. Про це інформує прес-служба «Львівобленерго». Через ремонтні роботи без світла залишилися частина будинків у Франківському та Шевченківському районах міста. Триватимуть вони з 9 години ранку до 17. З детальним переліком вулиць, які залишилися без світла, ви можете ознайомитись на нашому інтернет-порталі «Львів.ТІВІ». Будівництво нової гравійної дороги на Білогорщі планують завершити до кінця цього року. Про це повідомив очільник «Львівавтодор» Роман Познанський. Будувати дорогу розпочали в травні. Наразі тут облаштували 750 метрів дорожнього корита та влаштували комунікації. Крім цього, до кінця року тут планують засипати гравій, а вже з наступного року дорогу покриють асфальтом. За словами Романа Познанського, згідно з проектом, ремонт дороги має тривати 11 місяців, однак за сприятливих погодних умов – будівництво планують завершити до кінця цього року. Сам проєкт передбачає будівництво гравійної дороги, так? Без влаштування асфальтового покриття, проєктом не передбачено. Тобто ми плануємо цього року вийти, завершити роботи відповідно до проєкту, тобто гравій, щебінь, тобто засипати, і вже з наступного року будемо розглядати можливість, щоб її накрити асфальтом. А на ремонт вулиці Тернопільської оголосили тендер. За інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», тут мають відремонтувати дорожні покриття, замінити зовнішнє освітлення та дощоприймачі. Очікувана вартість робіт сягає 3 мільйона гривень. Згідно із тендером, завершити їх мають до кінця наступного року. На Львівщині дорослим, які перебувають у зоні ризику, безкоштовно робитимуть щеплення від кору. Таке рішення у Міністерстві охорони здоров'я прийняли у зв'язку зі зростанням захворюваності на кір серед дорослих, інформують в обласному департаменті охорони здоров'я. Впродовж цього року профілактичні щеплення робитимуть військовим, лікарям, вчителям та студентам вищих навчальних закладів. У міністерстві запевнили, вакцин є достатньо завдяки запасам, що були закуплені за бюджетні кошти у попередні роки. Нагадаю, кір – небезпечне інфекційне захворювання, захистити від нього може лише вакцинація. У військовій частині Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України розпочались навчальні збори із військовозобов'язаними громадянами. Протягом двох тижнів резервістів навчатимуть програми загальновійськової та фахової підготовки. Основними завданнями на заняттях буде тактична та вогнева підготовка, інженерна, військово-медична та професійно-психологічна підготовка. На цьому полі триває уявний бій. Тут навчають рятувати та надавати допомогу групі, яка попала під військовий обстріл. Головне завдання, яке нам поставлено, це правильно навчитися евакуйовувати пораненого. В нас є умовна точка евакуації, куди треба доставити нашого потерпілого пораненого побратима. Скоріше, нема часу, скоріше! Назар приїхав на навчання з резервістами з військової частини 3002, що у Львові. Завдання хлопця – навчитися та надати першу допомогу потерпілим при пораненнях. Перевірка грудної клітини, далі на виявлення шоку, переломів тазу, травми очей, переломи кінцівок. І в самому кінці вже літера H, то вже переглядаємо на черепно-мозкові травми. Поранений у нас отримав травми, в нього масивна кровотеча була із правої кінцівки, наклали в зоні під вогнем турнікет. Після чого в нього була масивна кровотеча, вже як його відтягнули в зону тактичних умов. Військовозобов'язаним проводять навчання за стандартами НАТО, а навчають їх досвідчені інструктора та офіцери, які є учасниками бойових дій. Є 22 колишніх військовослужбовця Національної гвардії, які також мають статус учасника бойових дій. Спільними зусиллями ми налагоджуємо взаємодію між військовослужбовцями, вчимо тих, хто не приймав участь в бойових діях. Після закінчення зборів вони отримують належні документи, що вони пройшли перепідготовку. З цими документами вони їдуть в військомати, і більше військомати протягом року їх не викликають на збори. Такі навчання паралельно проводяться в Івано-Франківській, Хмельницькій, Вінницькій та Волинській областях. Лілія Гончарук, новини. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі «Львів.ТІВІ». Побачимось вже о 13.30. Гарного вам ранку!